І 2014-2016 рік я займався внутрішньою та зовнішньою комунікацією Кабінету міністрів України. Займалася питанням іміджу України в світі під час війни. Да? У нас було дуже потужне. Такий шлейф 100% запросів по всьому світу була Україна і з ними слово «війна». Да? Ми намагалися це змінити, і зараз це змінено. От, це чому я буду про це говорити. Да? Саме про довгостроковий рух і активів. Сергій, можна наступний слайд? Да, потім, ви знаєте, я відкрив «Confirmant Plan», я так подумав, що я вже так трішечки послужив країні, я хочу трішечки послужити планеті. І відкрили разом з Вагана Хулігана Фемелі кафе «Ван Плен», сподіваюся, що ви там були. У нас там є така маленька бібліотека, у нас тепер там є оркестр, у нас розширюється зал, і сьогодні я там розкажу ще про одну ініціативу, яка у нас буде. Тобто це не просто кафе, це такий осередок Вегенської і громадської активності. Так, можна наступний слайд? Так, і тепер до теми, да? Визначення визвольного руху. Слава Богу, що це Вегенський фест проходить зараз. І тут нікому не треба пояснювати, кого ми будемо визволяти. У довгостроковій перспективі. Це, звичайно, йдеться про визволення тварин з неволі. Я сформулював це визначення тут цілі і завдань. Це не мета, це цілі. Звільнення тварин від неволі, насилля, нестримних умов існування. Тут треба уточнити, що зведе людини. Можна наступний слайд? І трошки ближче, про що йдеться мова? Про закриття скотобійень, тваринних ферм, зоопарків, дельфінарій, кримінальну відповідальність за вбивство або нанесення насилля і взагалі переход суспільства на веганство. Це... Да, секундочку. В чому... Отут же видно, да? От подивіться на це. Чи можна це досягнути в короткостроковій перспективі? Давайте будемо реалістами. Це неможливо досягнути ні за рік, ні за два кримінальна відповідальність. Да? Я думаю, що ми маємо говорити про 10 років плюс. Да? Кримінальна відповідальність є зараз за такі речі? Про свійських тварин це не стосується. Про свійських немає. Да, да. Я маю на увазі всіх тварин, звичайно. У мене є право об'єктне, а не право суб'єктне. Так, так. Так, да, ще хочу уточнити. Я буду говорити десь 30 хвилиночок, а потім ще питання, якщо у вас буде обговорення, так буде трошки важче. Дякую. І перехід суспільства на веганство, я сподіваюся, ви точно розумієте, що це протягом 2 років не буде, так? Тобто це довгострокова перспектива. Нам треба навчитися планувати вдовгу і працювати вдовгу над активізмом. І, Сергій, далі, коли ми... Зрозуміли, що нам треба працювати вдовго, нам треба оцінити ситуацію та що і зараз. Який рівень підтримки реальний. Тому що це впливає на методи, які ми використовуємо в активізмі. Сергію, який у нас рівень підтримки наступний? Давайте реально дивитися. Я, чесно кажучи, мені здається навіть більше. Тобто це менше 2% населення підтримує такі ідеї зараз. Що всі мають перейти на веганство, відмовитися від насилля над тваринами і так далі. 2%, але нас немає це лякати, тому що ви маєте розуміти, що рішення приймає найбільша активна частина населення. І там навіть велика буржуазна революція, яка змінила все облік Європи, у Франції підтримувала менше 2%. Тобто нас це не має лякати. Головне, наскільки це активно і правильно ідуть дії. Можна далі? Повертаємося до оцінки ситуації. Рівень активності зараз. Рівень активності якраз радує. Да? Ми от з одного веганського фестивалю на інше. Є, ну я знаю десятки, да, веганських ініціатив. Ви там, може, ще більше знаєте. Знаю понад 100 активних людей, які займаються ідеєю веганства, захисту прав тварин, екологічними питаннями, які споріднені. Тобто рівень активності високий. Але ми, на мій погляд, дуже повільно наближаємося до тих цілей, які заявлені. Да? Чому? Тому що у ініціатив, які зараз є, є плюси і є мінуси. Є плюси, от, наприклад, ініціатив, я не буду там називати конкретні ініціативи, але ви розумієте, да? Є така десь 5-10 активних веганських ініціатив. У них є плюси, вони можуть швидко реагувати на якісь проблеми, виклики і так далі. Є мінуси.
вони часто залежать саме від людини, яка цим займається. І це якраз те, що не дозволяє нам планувати довгостроково. Тобто, наприклад, ініціатива якась вирішила, все, ми займаємося захистом прав тварин, от лідер якийсь громадський активіст вирішив, і там найближчі 10 років я буду цим займатися, все. А там на наступний рік у нього дружина народила тріню, і він просто не зможе цим займатися. Це великий мінус ініціатив, залежність від людини, да? Але їх багато, цих ініціатив. І ще важливий мінус, про який ми ще будемо говорити, саме ініціатив веганських і активних, вони не здатні в довгостроковій перспективі захищати те, що було надбано рухом. Рухом веган, наприклад, зараз якась ініціатива доб'ється того, що будуть заборонені зоопарки в Києві. Да? Доб'ємося, ми всі зрадіємо цьому, підтримуємо їх і так далі. Але через 2 роки ці люди займуться чимось іншим, і ці закони змінюються за день. Тобто, якщо немає інструменту потужного контролю над тим, щоб досягнути кожен міліметр на шляху до звільнення тварин, досягнути, якщо він не буде контролюватися потужною організацією, тобто це буде дарма. Всі ці ініціативи, які ми тут займаємося, і ми там One Planet, і тут на фесті, і так далі, тобто всі і інші фест, вони просто кануть в нікуди. Да, якщо ми зараз не укріпимося, на мій погляд. Да? І можна наступний слайд, от щодо ініціатив. Тут це моє переконання, що окремі ініціативи можуть вплинути на ситуацію. І в короткостроковій перспективі точно впливають на неї, на думки людей і так далі. Але повністю змінити ситуацію лише здатен об'єднаний і добре організований рух. Можна далі. І ми оцінку ситуації закінчимо основними викликами. На мій погляд, це те, що які проблеми ми зараз маємо. Да? Сергій, можна? Як я це бачу? Внутрішній виклик – це роз'єднаність. Тому що при тому, що я, наприклад, і частина моїх друзів там, намагаються займатися якимись активностями веганськими, я гадки не маю, чим займатися інші. Я намагаюся комунікувати, але це все більше на дружніх умовах. І це не комунікація руху точно, да? Це така більше дружні розмови, це не є комунікація. Відсутність комунікації між однодумцями навіть, да? Я не кажу вже між спорідненими ініціативами. І у нас є зовнішній виклик, така зовнішня проблема комунікації, це відсутність механізмів досягнення довгострокових цілей. Да? Це про те, що, наприклад, ми заплануємо прийняти якийсь закон, у нас немає механізмів курувати це питання, наприклад, 8 років. Немає зараз такого. Далі організація публічних акцій, це ми торкнемося обов'язково, як організовуються грамотно публічні акції. І це та проблема, що ми зараз маємо. І відстоювання досягнутого. Да? Я про те, що казав, що кожен сантиметр на шляху до цієї до визволення має бути все, ми його завоювали, вкопали там флажки, пропорції, ми його не віддаємо. Можна де? Да. І ми маємо розуміти, що коли припиняється боротьба за права, їх відбирають одразу. Тобто, якщо немає організації або якоїсь потужної сили, яка за оці пропорції вбила, да, і стоїть на цьому, то ці права одразу звужуються. Тобто ніхто це не питає, це стосується навіть розвинених країн і так далі. Як тільки припиняється боротьба за права, а тим більше це стосується України, ці права одразу відбираються. Да, і ми от підійшли якраз до основної частини, як нам досягнути ці довгострокові цілі, якщо ситуація повсякчасно змінюється. Да, тому що змінюється наша ситуація в житті, там, у кожного своя. Змінюється фінансова наша ситуація. Да, сьогодні у нас є гроші займатися активізмом, а завтра цих грошей немає. І все, я не займаюся активізмом. Так далі, сьогодні у мене є на цей час,
А завтра у мене немає на цей час, там пов'язана з будь-якими причинами може бути. Ситуація змінюється ще в більш довгостроковій перспективі. Да? У нас два роки тому була одна територія України, зараз вона інша. Да? Закони діють на інших територіях. Тобто воно може змінюватися, структура управління государства, держави там, і так далі. Тобто ситуація змінюється і має бути механізм, який дозволить реагувати на зміни цю ситуацію. Можна наступний слайд? І я розділив ці довгострокові цілі досягнення також на дві частини. Тобто долання внутрішніх викликів – це те, що між нами. Да? Ми маємо, як ви бачите, об'єднатися, як я вважаю. Ми маємо об'єднати спільний по духу ініціативи та громадян єдиний добре організований рух. Як це робиться? Зазвичай, коли ми казали 2% людей, да, менше 2%, насправді, я думаю, що це менше 1%, якщо буде, але у нас немає, ні у кого немає зараз статистики щодо цього, про підтримку воєнства України. От. При такій ситуації, як організовується рух? Шукається споріднені по духу ініціативи. На моє переконання, що найближче, і ну, це не моє переконання, це скоріше очевидність, найближча споріднена ініціатива – це екологічний рух, екологічний напрямок, який дуже широко представлений у нас в Україні. Туди і сміття, і повітря, і вода, і так далі входить, і захист прав не тільки свійських тварин, або, а також і диких тварин. Стерти ці грані, які наш трішки роз'єднані, тому що ми там сконцентровані кожен на своєму аспекті. Стерти ці грані і об'єднатися. Да? Можна наступний слайд? Як це робиться практично? Визначаються ініціативи, що пов'язані напряму або опосередковано з цілем. Я вже сказав, да, хто напряму або опосередковано. Екологічний напрямок – це взагалі це, ну, 100% ваганський напрямок. Тому що якщо ми хочемо добра да, для тварин, ми 100% хочемо добра для планети там, і так далі. І це найбільш споріднений напрямок. Якщо ви будете бачити якісь інші, ми ще поговоримо потім в кінці про це. Другий крок – визначення спільної мети. Написання проєкту статуту об'єднаної організації, тому що це ну, як механізм досягнення довгострокових цілей, вигаданий до нас, і ми не перші, і не ми останні. Це механізм створення громадської організації з конкретним визначенням мети, завдань, цілей, механізмів роботи, чітким механізмом зборів, тому що це має бути те, що називається. Тобто темп треба тримати. Да? Довгострокові цілі – це не значить, що ми можемо відкласти і не займатися цим дикатором. Навпаки, довгострокові цілі передбачають повсякчасне заняття цим, і це мають бути люди і створена структура. Саме не люди, а структура створена, яка дозволить при заміні людей досягати ці цілі далі. Значить, статут, написання статуту об'єднаного руху та установчих документів, їх там близько 8, вони досить дрібні. Головне – це статут, це найголовніший документ. І в статуті треба врахувати інтереси різних напрямків, визначення механізмів функціонування, фінансування, організації тощо. Там багато дуже бюрократичних штук, те, що називається, але дуже важливо. Тобто, як стягується, наприклад, помісячний збір, якщо ми його вводимо. Да? Це треба ще обговорювати і так далі. І після написання статуту збирається круглий стіл, тобто це як на практиці збирається? Збираються активісти, обговорюють ще раз цей статут. Обговорення може тривати і поза межами круглого столу, а на круглий стіл вже вийти з рішенням. Приймається статут організації, то створення затверджується назва організації, що також треба на першому установчих зборах зробити. І обирається голова організації, рада. Це практичні дії, да, перші кроки, як це зробити. Виглядає трошки заплутано і складно. Можна наступний слайд. Але є дуже гарні новини у мене для всіх. Перші два кроки ми вже з вами зробили. Ми визначили спільні ініціативи. І я написав вже цей статут організації. Проєкт статуту, який ми маємо обговорити ще в широкому колі активістів. Я визначив головну мету, те, що ми казали, визначити мету, яка об'єднає споріднені ініціативи. Я її визначив так.
реалізація та захист основоположних прав живих істот, звільнення їх від неволі, насилля або нестерпних умов існування через розвиток та поширення ідеї відповідального та поважного ставлення до планети Земля, її екосистеми, біорізноманіття, ресурсів і всебічне сприяння створенню суспільства, в якому мир, свобода, утримання від спричинення страждання та взаємоповага будуть проголошені як високі цінності. Як ви бачите, ці меті об'єднані веганські, насамперед, веганські і екологічні ініціативи. Це, по суті, те, що лежить на поверхні, як ми можемо об'єднатися. Це об'єднати веганські екологічні ініціативи. Це два сильних крила, які можуть стати рушійними для будь-якого руху. Можна наступний слайд? Олександре. Дякую. Також в статуті визначаються керівні органи та структура організації. Вона має бути відкрита, демократична. Тут не дивіться на ієрархічний, як це поставлено. Насправді вищий орган організації – це загальний збор. Вони визначають загальний збор членів організації. Вони визначають питання, хто голова організації, хто члени ради організації. Вони можуть перейменовувати, організація буде давати завдання і так далі. Я пропоную, якщо ми вже переходимо до практики, реально, то я пропоную, що перше, ми здатні на перших постановчих зборах обрати голову тимчасово, наприклад, на півроку, до того, як будуть обрані на загальних зборах. Це, да? Тобто загальні збори це мають бути хоча б 50 людей. І голова і рада організації мають бути затверджені на установчих зборах. Рада організації, що це таке? Це, на мій погляд, це має бути 5 людей, не більше. Тому що дуже складно працювати в структурі, які приймати рішення там, де за столом більше, ніж 5 людей. Це дуже складно. І ці люди мають представляти різні напрямки, про які ми сказали. Це, по-перше, має бути веган-активізм, споріднений, але трішечки інший аспект – це захист прав тварин, споріднений, але інший аспект – це екологічний напрямок. І я вважаю, що це має бути також арт-напрямок, да, тому що це також важлива складова, про яку ми поговоримо. І створення обласних регіональних осередків. Та, про механізми це також. Це вже має. Я не думаю, що про це ми тут маємо говорити, да, як механізми створюються, але ці механізми є, як створюються обласні регіональні осередки. І ця організація їх також має створити. Можна наступний слайд? Завдання цієї об'єднаної організації, їх в статуті, я обов'язково це документи, цю презентацію, статут і інші установчі документи завантажу після презентації в інтернет, ви зможете з ними познайомитися, ми зможемо їх обговорити. Але що головне, на мій погляд, альтернативи цьому руху у нас немає. Тому що, якщо ми зараз не об'єднаємо ініціативи і не в цей період унікальний, який зараз активності великої, веганської, екологічної, якщо ми зараз не об'єднаємо, то все досягнути може просто нівелюватися часом і так далі. Тому що, знаєте, як хіпі. Вони відбулися, вони були цікаві десь 15 років, і все, вони залишилися історією. От. І так само, якщо ми не зможемо об'єднатися зараз, я не впевнений, що це буде в найближчий час такий момент унікальний, як зараз. Це моє переконання, відчуття. Завдання організації. Її в статуті близько 18, щось таке. Тут основні поширення ідеї захисту і дотримання прав інших, здійснення регіональних, національних і міжнародних прогресивних заходів. Про міжнародні заходи. Це також організація має налагоджувати зв'язки з організаціями за кордоном. Те, що ми ставимо за мету організації впровадження цих змін саме в Україні. Так? Але не забуваємо про весь світ. І підтримка процесу встановлення та розвитку веганського руху, екологічних та ресурсозберігаючих ініціатив руху за захист прав тварин.
І так далі. Там дуже багато завдань, тому що є така стратегічна мета, є основні цілі, є дуже багато завдань, які треба виконувати. От. Ще я хочу сказати, щоб всі ми розуміли теми і чим ми займаємося. От веганство, на ваш погляд, це політика чи не політика? Політика. Політика. Чудово, що ви це розумієте. Я, тому що деякі вважають, що ми займаємося активізмом, правозахистом, соціальною громадською роботою, але ми маємо розуміти, що якщо ми хочемо дійсно змін в суспільстві, це шлях тільки йде через політику. І нам дуже легко зорієнтуватися, Левко Лук'яненко дав прекрасне визначення, де закінчується правозахист, а де починається політика. Не? Якщо ви боретеся за те, щоб дотримувалися права, які зараз є, то це правозахист. Якщо ви хочете змінити закони, то це вже політика. Да? А перед нами стає цілі змінити саме закони, щоб тварини стали вільними. Не тільки тварини, да? Це стосується, звичайно, звільнення людей від спричинення страждань. Можна далі? Продовжіть думку, будь ласка. Ви сказали про завдання? Ні. Не про завдання, а про політику. Так, те, так. Що ми хочемо? Тобто ви хочете здійснювати це шляхом лобіювання? Шляхом участі в виборчому процесі? Чудове питання. Я вважаю, що громадська організація РУК, оскільки цілі досить локальні і нам достатньо для цього всім прийняття до десятка законів, для цього не потрібно створювати політичну партію. Але для цього потрібно правильно комунікувати з політичними партіями, те, що називається лобіювання. Да? Я вважаю, що не потрібно створити політичну партію, да? От відповідь на ваше питання. Достатньо комунікації з політичними партіями, ті, що є. І це нас позбавить там також, по-перше, це додає довіри, тому що громадським організаціям довіряють значно більше, ніж політичним партіям. По-друге, просто немає такої необхідності. Добре, йдемо далі. Значить, основні напрямки. Ні, можна ще повернути? Основні напрямки діяльності, я трохи про це сказав, так, екологічний напрямок, захист прав, а саме захист права сприяння дотримання основного положних прав людини, я думаю, це має людина стосуватися, і ми маємо підтримувати ініціативи, які стосуються прав людини. Раціональне використання ресурсів планети і арт-напрямок. Як це працює на практиці? Да? Що нам дає об'єднання? Очевидне, абсолютно. Очевидні перспективи найближче – це, по-перше, ми, наші акції стають не такими малочисельними. Да? Ми підтримуємо акції один одного. Ми під час планування акції ділимося контактами, просто елементарними контактами ЗМІ. Ми створюємо, що обов'язково має бути створено, реєстр людей, які підтримують цю ідею. Да? Тому що їх значно більше, ніж 10 людей, які приходять на акцію, або там 20, максимум 30, що я бачу, які приходять на акцію, але цих людей значно більше. От. І ми поговоримо, як робити акції більш багаточисельними. Але основне те, що ми плануємо акцію спільну, якщо це акція, наприклад, стосується енергозбереження і організовують там екологічний напрямок або напрямок енергозбереження, то їх підтримують також вегани. Приходять на цю акцію, підтримують наших друзів, які займаються енергозбереженням, бо це частина або чимось іншим, да? Чистою водою і так далі. Не в енергозбереженні суть. Ідемо далі. Те, що ми сказали, довгострокові. Долання внутрішніх викликів, які ми маємо зробити альтернативи цьому. Якщо ми зараз не об'єднаємося і не оформимо нашу діяльність в щоденну. Да? Рада збирається, це ми визначаємо статутом, як ми з вами вирішимо. Рада збирається не рідше, ніж раз на тиждень, визначенням питань. І також планую акції, про які буде друга частина, як комунікувати зовнішнє. Але спочатку ми маємо вирішити всі наші внутрішні проблеми і організувати комунікації між собою. Тобто ті ініціативи, які зараз є, мають
мати дуже конкретну і зрозумілу комунікацію між собою. Якщо я вирішив щось організувати, так, то я не виходжу і не пишу про це одразу в Фейсбуці, приходьте, там, чи вийде, чи не вийде. Ні, ми збираємося радою, якщо можливо створюємо оргкомітет, це трохи пізніше, акції, і на ньому визначаємо, чи нагальна зараз ця акція, чи вона потрібна, чи краще почекати, чи зараз просто вона буде не в контексті і переб'ється інша акція. Да? Це не допоможе, тобто одна голова добра, а дві краще, а організація взагалі ідеальна. Друга частина, яка стоїть перед нашими викликами, перед нами виклики, можна наступний слайд? Це долання зовнішніх викликів. І на мій погляд, проблема, це основна проблема, яка стоїть зараз перед нами, це побачити в перспективі наслідки наших дій. От бліц, я такий зібрав бліц, 5 порад по організації окремої акції. Можна наступний слайд? Перше, зрозуміти цільову аудиторію. Це вирішує більшість проблем, які стоять перед нами. Наприклад, хто наша цільова аудиторія, до яких ми маємо звертатися? Це ті, хто будуть приймати рішення через 8-15 років. Да, це не ті люди, які сьогодні нам треба переконати і все, або світ там кудись провалиться. Ні, це люди, які будуть приймати рішення через 8-15 років. Це, знову ж таки, найбільш активна частина суспільства, найбільш творча, освічена частина суспільства. Що нам дає це розуміння? Нам дає це розуміння, що хто наша аудиторія, до якого ми маємо звертатися. Ця аудиторія має смак, має високу освіту. Тому, коли ми від Ленінського руху, просто практику, да, беру, ми пишемо пости з страшними картинками, кепслоком і там 100 знаків оклику, це відпугує людину. Єдина користь, єдиний результат цього буде, що ми відвернемо від нас нашу цільову аудиторію, найбільш активну частину. Нам достатньо, ви маєте розуміти. Нам не треба переконати всю Україну. Нам треба переконати. Ой, дуже вибачаю. Нам треба переконати людей, лідерів думок, тих людей, за якими йдуть. Ось наша мета. Вік від 1 до 45 років. Це не просто метафора. Можна наступний слайд? Я поясню, чому від 1. Да? І зараз така маленька новина і приємна новина для, сподіваюся, за всього Ленінського руху. Зараз One Planet разом з є такий прекрасний проєкт львівський Нрава Кіз робить веганську розмальовку для дітей. Одна планета, єдина родина, на якій ми будемо впроваджувати ідеї рівності для людей віком від 1, там, ну, насправді там розмальовки це більше від 3 до 15 років. Це та цільова аудиторія, один малесенький приклад довгострокового планування. Да? Там це поки що тільки обкладинка, тому що ескіз зарано ще показувати. Але там будуть діти звільняти, відкривати клітки зоопарків, да? Звільняти тварин, птахів, дельфінарії і так далі. Це все буде в красивій формі, без страхіття, виключно позитив, але дитина буде мета, щоб дитина зрозуміла ідею рівності всіх нас і всіх живих істот. От, це такий приємний такий анонсик, можна далі. Друга зблизить, завчасно планувати акцію. Щоб запланувати гарну акцію, не запланувати, запланувати можна будь-що, а щоб провести гарну акцію, потрібна підготовка від 3 до краще 6 місяців. Взагалі, по досвіду історичному та про історію воєнства казав Сергій Бойко, я думаю, прекрасна лекція, там це все було сказано, але історія показує, що всі визвольні рухи успішні. Всі успішні рухи робили одну акцію на рік, але вона була така потужна, що суспільство не могло від неї відвернутися. Тому
робити акцію там через тиждень, казати, через тиждень давайте збиратися терміново. Це наступний слайд. Важлива, на мій погляд, думка, що коли, можна наступний слайд, що коли на акцію приходить 5 людей, цей, це попередній, здається, далі, і ще далі, коли на акцію приходить 5 людей, це тільки шкодить руху. Тобто створюється хибне уявлення, що цей рух не підтримується. Подивіться, скільки нас тут. Скільки було на Кіберенбурга. Це тільки частинка нас. Да? І коли суспільство бачить, що акцію підтримало 5 людей, вона думає, да, це ідея, яка ніколи не буде життєдієва там в Україні. Да? Тобто це тільки шкодить руху. Це треба розуміти, що не підготовлена акція. Тобто якщо ви дуже хочете, я розумію, що це з добрими намірами часто робиться. Тільки з добрими намірами. Але це шкода і другу, це треба зрозуміти. Да? Можна далі. Далі, третє, такі практичні поради важливі. Я мав ще сказати, коли говорив про себе трішки, що за останні 2 роки я мав щастя отримати повчання від спеціалістів з комунікації з Пентагону, британського посольства і посольства Америки щодо того, як впроваджувати ідеї змін в суспільстві. І такими короткими, хочу поділитися з вами, да, частиною того, як ці механізми працюють. Перший контекст, мета, яка зрозуміла для суспільства, та, це важливо, але я хочу трошки інше сказати. Багато хто зараз знає це про наші проблеми, нашу руку, ми маємо відверто про них говорити. Рівень нашої підтримки цих ідей. Менше 2%, як ми вже визначили і зрозуміли. Але коли при організації акцій багато активістів користуються тими механізмами, які працюють, коли рівень підтримки понад 30%. Тобто, якщо це таке на практиці, мітинг за те, щоб не підвищували тарифи, можна зібрати за день, за тиждень, а прекрасну акцію там, на 50 тисяч людей можна зробити там протягом 2 місяців. Да? Це ініціатива, яку підтримує понад 50% населення. Для них Майдан, Євромайдан там, і так далі. У них зовсім інші механізми скликання акцій. І ми не можемо ними користуватися. А як зібрати і створювати акції, коли рівень підтримки невисокий? Можна також робити багаточисельні акції, які впливають на суспільство. І що важливо при їх організації? Контекст. Мета, яка зрозуміла для суспільства. Тобто, ви не живете, ми не живемо в своєму світі, де ми всі там поговорили з активістами, і ми вважаємо, що от треба зараз терміново от, впроваджувати ідею, чого, наприклад, заборони дельфінарію. Да? Тільки тому, що я так думаю, там, або мій товариш проти дельфінарію. Ні, ми маємо дивитися на контекст. Да, от зараз, наприклад, і бити в найслабкішу точку. От зараз, наприклад, розгойдена ситуація прекрасна, і найслабкіша точка зараз в нашій боротьбі, ну, тобто наших опонентів, це от зоопарки. Да? Зоопарки, дельфінарія, це дійсно от, найслабкіша зараз точка для них. І тому ми маємо цей розлом бити. Да? Про що ми на увазі? Саме цю тему піднімати. Да? Якщо ми піднімаємо цю тему, якщо це піднімає Орко Клаб, то цю тему мають піднімати всі інші ініціативи одразу. Да? А не говорити про 10 тем одночасно. Тому що якщо тільки це буде об'єднаний рух, то він може змінити ситуацію. При організації акції одразу створюється оргкомітет. Це обов'язково при такому рівні підтримки без оргкомітету просто на ініціативі одної-двох людей акція не робиться. Це має бути людина, яка відповідає точно за технічний супровід акції. Це ми зараз говоримо про буквально одну-двогодинну акцію, да? Я не кажу про якісь більш довгострокові. Але навіть одна година акції потребує півроку підготовки реально, щоб це була класна акція, яка на щось хоча б вплине.
Це має бути людина, відповідаюча за техніку, людина, відповідаюча за комунікацію всередині активістів, людина, яка відповідає за комунікацію зі ЗМІ і так далі. Це там близько 6-7 людей, зазвичай, в комітеті акції мають входити. Завчасне оголошення. Людина, яку ми хочемо залучити до акції, вона має за 3 місяці знати, де буде акція, в якій годині, там, і бажано навіть в якому одязі їй прийти. Да? Тобто не можна тримати в секреті такі речі. Людина має знати. І великий такий секрет, який не секрет, да? Поіменний перелік учасників. Так робляться гарні акції при низькому рівні підтримки. Збирається, якщо ми говоримо про організацію, збирається рада організації, запрошує лідерів думок і визначає абсолютно конкретно, скільки кожна людина може привести з собою людей. Це поіменне, це не алегорія, це дійсно поіменне. Наприклад, я знаю, що в мене є друг Петро, який може з собою привести 2 людини. От я впевнений, що він може привести свого брата і свою сестру на акцію. Ми записуємо це. Да? І я так знаю таких 3 людей, які можуть привести 2 людей. І так пишеться: Павло Вишибава приведе на акцію 10 людей. І все, я відповідаю за цих 10 людей і веду їх всі 3 місяці. Всі 3 місяці я з ними комунікую про те, що вони мають прийти на цю акцію. Я кажу 10, да, це може бути 25. Може бути 5, але це мають бути реальні люди, тобто не треба перебільшувати свої сили. І я їх веду всі 3 місяці, в день акції, день акції я їм дзвоню, смс-у. Колона там до 1000 людей, ми можемо це зібрати своїми силами. Так само кожен активіст говорить, там, він один може привести, наприклад, дружину і там 4 своїх друзів, але 4 його друга можуть привести ще по одному другу. І він має бути впевнений, що вони прийдуть. Ось такий поіменний перелік учасників — це те, як організовуються акції в нашій з вами ситуації. Як має це бути в ідеалі. Так, і що там було останнє? От, шкода, не? Тому я так кажу. Джерела. Цікаво, що це мав на увазі. 3 джерела. Так, да, це також дуже важливий комунікативний комунікативна складова акції. Щоб це я зараз сказав, поіменний перелік учасників, це стосується тих з вами людей, яких ми знаємо особисто. Да? Але ми ще хочемо, щоб до нас прийшла якась частина людей, які ми не знаємо. Да? І щоб прийшла така людина, вона має бути почути про цю акцію мінімум 3 рази з різних джерел. Це обов'язково. Тобто, як це працює на практиці? Людина дивиться, бачить в стрічці Фейсбука, що буде якась акція. Вона не звертає на це увагу. Через якийсь час їй дають флаєр, інше джерело, якусь акцію. Вона дивиться, пробігає очима і викидає, не звертає на це увагу. В третій раз вона чує оголошення по радіо. Це перший раз, коли вона може взагалі щось почути. Тому що їй стає цікаво, що їй здається, що про цю акцію говорять всюди і варто вже дізнатися, що там. Це абсолютно не значить, що ця людина прийде. Але ми маємо розуміти, щоб людина прийшла нам в той ситуації, що нам є, нам недостатньо Фейсбука. Мінімум 3 джерела має бути. Це може 4 джерело, коли вона вже буде зацікавлена, їй може сказати знайомий. Ми спочатку, звичайно, маємо орієнтуватися на коло наших знайомих і знайомих наших знайомих. Але і найбільш ширший думати, як це називається, найбільш ширше коло учасників, коли ми думаємо за межі коло наших друзів, це має бути мінімум 3 джерела. Можна далі? 4. Довіра – це найцінніше. Це дійсно, організація – це те, що бережи честь молоду. Да? При створенні будь-якої організації і при її роботі дуже важливо кожного дня триматися за довіру. Рада організації має бути створена з людей, які мають постійну репутацію, да, і які мають довіру до себе. Одразу зі створення має бути опубліковані, це те, що я почав зі своєї такої короткої біографії, так всі ми
всі люди, які зацікавлені ВЕНСТу, мають розуміти, хто ці взагалі ВЕНСТи, чим вони займаються, і звідки вони взялися ці ВЕНСТи. При створенні організації вся рада обов'язково має бути в опублікованій біографії і так далі, щоб викликати довіру. При комунікації дуже важливо не перебільшувати, тому що це може спрацювати в короткостроковій перспективі. Наприклад, якщо ви скажете, там, якщо ви не прийдете на акцію, то 100 тварин сьогодні загинуть. Да? Ну, це приємно, таке емоційно працює. Можливо, може спрацювати на один день. Але в довгостроковій перспективі, коли не буде довіри до організації, вона нічого не може досягнути. Довіра – це найцінніший капітал будь-якої громадської організації. І якщо ми спочатку будемо будувати її на принципах абсолютної правди, при тому, що у нас є міцний ґрунт, да, за нами правда, нам не треба нічого вигадувати. Нам треба правильно комунікувати правдиві, щирі речі. І тоді буде довіра до цього руху. Не маніпулювати також інформацію, да, і так далі. Користуватися перевіреними фактами і джерелами. Да. Я отут про четвертому пункту скажу, що, на мій погляд, меседж щодо того, що веганство дасть вирішить всі ваші проблеми зі здоров'ям, ми маємо відкинути. Бо це велике перебільшення, я думаю. Да. І вегани, які тут, я думаю, знають, що бувають іновеганів про рухи, да, і так далі. І якщо цей меседж зі здоров'ям нам треба все одно, це ж називається, юзати, використовувати, ми маємо говорити, це точно не шкодить здоров'ю. Да? Це от те, що стосується перевірених джерел. Да? Ми маємо доводити, що це не шкодить здоров'ю. А чи воно корисне, не корисне, тому що це дуже... Дуже швидко цей меседж можна просто нівелювати. П'ята перевага для слухача. Це також дуже важливий такий, це знову ж таки секрет, який не секрет. При зверненні до широких верств населення не працює, якщо ми будемо говорити, друзі, дотримайте права інших. Це працює на тому ґрунті, який вже має зерно, да, який розуміє, що таке інша людина, що ми маємо поважати не тільки людей, як тварин і так далі. Тільки на цьому друге. Для широких мас населення це не працює. Вони просто це проходить повз них інших. Ми маємо казати переваги, коли це, наприклад, виступи на радіо, телебаченні і так далі. Ми маємо концентруватися виключно на переваги, конкретні переваги для людини, для слухача. Да? Якщо ви йдете, наприклад, на якийсь ефір, це просто така малесенька порада. Підготовте не те, що ви думаєте все про цю тему, а підготовте спочатку три речі, або п'ять, або там дві, але такі залізобетонні, які переваги будуть для вас, наприклад, якщо ви підтримуєте екологічну акцію. Да? Які переваги саме для того слухача, що нас слухає. Можна наступний слайд? Да, так, якраз по часу я приблизно так і хотів. О, нічого собі, трошки вийшло. За межі часу, те, що я хотів вам розказати, основні моменти, як досягнути довгострокові цілі, хотілося б резюмувати, да, трішечки. Це мають бути створені механізми. Механізм – це один, іншого механізму немає. Створення організації. У якої буде чітка структура роботи щоденно, щотижнево. Я можу там ще говорити про цю організацію, але це, сподіваюся, що ви почитаєте в статуті, ми його потім ще обговоримо. Да, це загальні збори, наприклад, які збираються там раз на два роки, я не думаю, що є частіше. Їх треба збирати. Рада, яка також обирається на два роки, голова, який обирається в радою організації, загальними зборами, вибачте, голова обирається загальними зборами і контролюється радою організації. До речі, я вважаю, що ми маємо на Сергія Хайхета, з того, що, якого я знаю, запропонувати на голову і такої організації. Або подумати ще над кандидатурами і зробити, наприклад, період там, на рік, якщо Сергій погодиться, або інша людина. Можливо. Можливо, так. Да. Тобто це треба обговорювати. Голова не так важливо.
Голова не так важлива. Важливо саме ті цілі, які будуть досягнути. Головне у будь-якій організації – це рада. І вона має бути спільна і об'єднана. Можна наступний слайд? Я вам дякую за увагу.